Це будинок сім'ї Белоцеркович села Ярчівці Зборівської громади. Ірина Белоцеркович розповідає, шифер зірвало із задньої частини даху і його уламки розбили передню. По подвір'ю і по дорозі, всюди, аж коло Ісуса, що вагонка, все було, шифер, все було порозкидано. Лахи, бо знаєш, що було, все здирало. Шифер планують замінити, каже жінка. За її словами, скільки це коштуватиме, наразі не знає. На моїй пенсії 2000. Що можна за тих 2000 зробити? За словами старости Ярчовецької сільської ради Любові Імпарацел, загалом 4 сім'ї в селах Ярчівці, Вільшанка та Волосівка повідомили, що негода пошкодила дахи їхніх будинків. Скільки грошей компенсують цим людям, мають вирішити на сесії Зборівської міськради 27 серпня. Під час сьогоднішнього засідання комісії з надзвичайних ситуацій заступник голови громади Ярослав Гаранджук розповів, що загалом у Зборівській громаді вітер зірвав дахи з 10 будинків. Пошкоджено 260 квадратних метрів шиферу і 338 метрів квадратних металочерепиць. Зараз ми складаємо акти, перемірюємо метри квадратні, комісія виїжджала. Плануємо частково відшкодувати кошти постраждалим. Зараз це питання буде заактивоване і прийде комісія техногенно, пізніше прийде на сесію міської ради, вже на саме на виділення коштів кожному постраждалому господарству. За словами Ярослава Гаранджука, гроші людям планують виділити з резервного фонду до 1 вересня. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.